Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова, і мій співрозмовник сьогодні полковник Збройних сил України, полковник запасу, перепрошую, Генерального штабу Збройних сил України, військовий експерт Олег Жданов, Олеже Володимировичу. Мої щирі вітання вам. Вітаю, вітаю, радий бачити. Навзаєм, Олеже Володимировичу. Давайте розпочнемо нашу розмову із новини. Financial Times пише із посиланням на Володимира Зеленського про те, що начебто припинення Росії ударів по енергетичних об'єктах може призвести до мирних переговорів. І цитують Зеленського: ми побачили під час першого саміту, що може бути рішення щодо енергетичної безпеки. Іншими словами, ми не атакуємо їхню енергетичну інфраструктуру, вони не атакують нашу. Скажіть, будь ласка, чи може це призвести до завершення гарячої фази війни і гаряча фаза війни завершення? Це зупинка вогню бойових дій? Ні, це не призведе. Розумієте, для того, щоб щось дало результат, його повинні бажати всі зацікавлені сторони. Російська сторона сьогодні відчуває себе, ви ж подивіться, риторику Путіна, його оточення, вони кажуть, що все йде за планом. Вони нарахуються втратами, вони розуміють, що важко, вони розуміють, що повільно дуже все йде, але все рухається, рухається на їх користь. На жаль, ми змушені відходити, змушені залишати територію, населені пункти. Тому я думаю, що Росія ніяк сьогодні не готова для погодження, припинення якогось вогню. Тим більше, дуже дивно звучить, що ми зачепили в енергетичній сфері Російської Федерації. Декілька разів ударили по теплових електростанціях, які там забезпечують аеродроми чи військові бази. Ударили по декільком нафтопереробним заводам. Ні, так. А сьогодні ми не наносимо удари по енергетиці Росії. А Росія вибила у нас всю генерацію, яка забезпечувала безперебійну роботу атомних електростанцій. І ми сьогодні змушені маневрувати потужностями за рахунок під'єднання до Європейського Союзу. Так що не на нашу все користь. І, до речі, ініціатива з нашої сторони говорить про слабкість нашої позиції. Олеже Володимировичу, я навіть була інформація напередодні про те, що начебто Росія відмовилася від цих ударів, а натомість Сполучені Штати Америки зобов'язалися не передавати Києву ракети дальнього дії, радіусу дії, а також не схвалювати удари вглиб Російської Федерації. Ну, звісно, ми можемо це побачити як тільки в майбутньому, так, чи будуть відбуватися ці удари, чи не будуть, але тим не менше, як вважаєте, чи могли йти такого роду перемовини і тоді чи рівноцінити це тоді обмін? Так, цілком. Я цілком допускаю, що могли домовитися в плані того, що Росія знову ж таки, ви ж розумієте, бачите, Росія знов займає позицію силову і найбільш вигідну позицію. Їм вигідно домовленості, що, допустимо, Сполучені Штати не дозволяють нам бити на всю дальність досяжності їхніх ракет, ті ж самі атакам, да, на 300 кілометрів або на 165 кілометрів, в касетному варіанті. А вони начебто не б'ють нам по нашій енергетиці. Но я скажу так, що сьогодні Сумська область стоїть на грані блекауту. І там постійно руйнуються підстанції і система енергозабезпечення населення. Так що я тут не бачу, які обмеження на себе поклала російська сторона. Те, що вони не б'ють вглиб території, я думаю, що це ненадовго, тому що, судячи, пам'ятаєте, ми з вами розмовляли, сказав, що розвідпризнак, слідкуйте за літаками. Як тільки почнуться тренування пілотів стратегічної авіації, у них проблема з льотним составом, його не вистачає, треба очікувати удару. От сьогодні вже пройшла друга репетиція льотчиків Ту-95 стратегічних бомбардувальників. З виходом на рубіж пусків ракет, ми всі в напрузі були, слава Богу, сьогодні теж було тренування. Але наступного разу може бути не тренування, а бойові пуски. Так що нерівноцінне домовлення, якщо така домовленість існує, то вона нерівноцінна. І за великим рахунком Росія, бачите, як вони, удари по прикордонних областях вони наносять, продовжують і тут роблять вигляд, що а що ж тут такого? Ми ж просто стріляємо, як вони кажуть. А от в глибину України або масовані удари по нашій енергетиці, можливо, зараз і припинені.
Так що з Російською Федерацією, бачите, це ще раз доводить те, що ну, немає сенсу домовлятися з Росією. Поки не буде твердої позиції з підкріпленням її силовими методами, а я маю на увазі, а силовий метод сьогодні єдиний – це нанесення ураження російським військам на полі бою. До тих пір ну, не варто домовлятися чи йти на якісь домовленості з Російською Федерацією. Ви говорите про те, що Росія відчуває брак пілотів. От, зокрема, була така інформація про те, що ці північно-корейські солдати, яких ну, яких направила КНДР до Росії, мається на увазі, там мова йде також і про пілотів. Ну, тобто це якраз про брак, а чи можуть вони, в принципі, якусь також роль тут відіграти? Ну, суттєво, так, так, цілком. Тим більше, що північно-корейські пілоти, як з'ясувалося зараз, вони приймали участь в подіях в Сирії. І літали там, приймали участь у бойових діях, бойових вилітах. Так що цілком імовірно, що так Росія може запросити і пілотів. Тим більше, що у них є там, допустимо, Мі-29 в них є, Су-25 теж є в наявності в повітряних силах тих самих Північної Кореї. От. Ну, а решта машин там доволі стара, там Міг-17 ще досі у них є на озброєнні. От. Ну, тим не менше, цілком імовірно, чому б ні, бойових пілотів посадити за штурвал і нехай літають, нехай піднімають. Машин багато, на зберіганні тисячі стоїть літаків, і ще і 25-ті Міги, і можливо 23-ті, навіть десь лунала інформація, що 21-ші Міги теж є на зберіганні в Російській Федерації. Верховний головнокомандувач закликав світ на все це відреагувати, на участь КНДР у російсько-українській війні. КНДР свою участь всіляко так заперечує, мається на увазі. А чи буде відповідь з боку Заходу? Ну, тобто, дальнобійного, коли ми говоримо, так, якісь інші конкретні практичні кроки для нас? Ну, бачите, тут ситуація теж неоднозначна. Справа у тому, що для того, щоб світ відреагував, необхідно дати доказову базу, що північно-корейські військові присутні на території України. І тут, до речі, навіть Південна Корея вже, вони йдуть на крок попереду, вони дуже пілкуються цим питанням, і вони готові вести перемовини щодо надання нам розвідувальної місії. Я так розумію, що вони просто, якщо ми домовимось і пустимо цю місію на нашу територію, вони просто відкриють сафарі, і як тільки зловлять або знайдуть тіло північно-корейського військового, або зловлять декілька таких. Вони, до речі, там в своїй пропозиції говорять, що вони готові проводити допити цих полонених для підтвердження факту їх походження. Страни походження. От тоді це агресія, це вторгнення іноземної армії, вторгнення на територію України. Тоді ми можемо не просто чекати, а ми можемо вимагати від міжнародного суспільства, від того ж Гутієрича, який сьогодні відмовляється, генерального секретаря ООН, який сьогодні відмовляється їхати на саміт миру, на безпековий саміт, а їде і обнімається і жме руку військовому злочинцю, на якого виписаний ордер на арешт за військові злочини Путіну. От. Так що тут тоді буде підстава. А сьогодні, дивіться, ну, по-перше, з одного боку Російська Федерація намагається максимально, поки що, те, що ми знаємо, замаскувати присутність північно-корейських військових. Но я так розумію, що Путін тримає, як запасний варіант, він тримає. Пам'ятаєте, на минулому тижні була розмова про те, що Путін вніс в Держдуму законопроект про ратифікацію договору між Росією і Північною Кореєю. Він зараз десь там затерявся трошки в кулуарах цієї Державної Думи російської. От. Але ж ми знаємо, що Дума повністю ручна і вона керується суто розпорядженнями Путіна. От. Так от, у нього є запасний варіант, в будь-який момент він дає команду, вони голосують, ратифікують цей договір, і тоді присутність північно-корейських військ на території Росії стає абсолютно законною. На території Росії. А це означає, що вони можуть їх застосувати і в Курській операційній зоні.
і можуть застосувати в Білгородській області, де йдуть бойові дії на території Російської Федерації. Або легально розташувати ці війська, запросити розташувати на власній території. Я маю на увазі, дуже, допустимо, варіант Брянської області, коли північнокорейські військові можуть сісти на прикриття державного кордону російського, а та дивізія, яка там стоїть, вона може рушити, російська, може рушити в ту ж саму Курську область на допомогу своїм же військам. Ви згадали Гутеріву, що так, який приїхав до Путіна на БРІКС, а на саміт миру в Швейцарії не поїхав. Мається на увазі, чи має Україна діяти за прикладом Ізраїлю? Наприклад, оголосити його персоною нон-грата. Ну, тобто, і це щось вирішить тоді. Якийсь вплив вже має також бути і на Гутеріву ще, і, в принципі, як результат на ООН? Ну, думаю, що так. Я думаю, що треба, ну, треба застосовувати дії, які повинні мати резонанс в світі. Дійсно, досвід Ізраїля оголосити генерального секретаря ООН персоною нон-грато, це фактично, і виказати ще офіційно через секретаріат ООН, виказати йому недовіру стосовно його перебування на посту, його ролі і місця в міжнародному праві. От, і він повинен бути обличчям світової безпеки, тому що він генеральний секретар ООН, а вона створювалася для забезпечення роботи чи існування міжнародної системи безпеки. А він сьогодні її поплюжить і ганбить, як тільки може. Тому я думаю, що так, треба. І чим жорсткіше ми будемо оголошувати свою позицію стосовно поведінки генерального секретаря ООН, ну, тим більше уваги ми зможемо звернути на його поведінку. А сам саміт БРІКС, ну, зрозуміло, що це якби економічне, так, зібрання, але тим не менше ми бачимо, що вони використовують цей майданчик так і для політичної складової. Відомо, що так Путін зустрічався з Сі Цзіньпінем і з Моді, і Моді говорив про завершення війни так мирним, ну, про мир він говорив, мається на увазі, про дипломатичний шлях. Ну, тобто, а врешті-решт, до чого вони можуть там все одно домовитися по російсько-українській війні? Я думаю, що ні до чого вони домовляться по російсько-українській війні. На саміті ніхто не буде відкрито говорити про припинення війни і про або підтримку Росії в військовому плані. Ну, чому? Тому що ніхто сьогодні не хоче маратися стати або поплічником агресивної поведінки Російської Федерації з одного боку. От, і не хоче бути звинуваченим в підтримці агресії Росії проти України. Бачите, обидва лідера, і Китая, і Індії, вони під час зустрічі з Путіним, коли він їх зустрічав в Росії, вони піднімали питання урегулювання війни і один, і інший. І їх прес-релізи на це вказують, що це питання під час зустрічі обговорювалось, але ніяких дат, точніше, ніякої конкретики, як і в якому контексті воно обговорювалось, жодна з сторін не надала. Це перше. Друге, створення коаліції, те, що мріяв Путін, провести, це одна з цілей цього саміту, створення коаліції на противагу західної коаліції, на підтримку Російської Федерації. Ну, із дипломатичних кол ми дізнаємося, що Путіна попередили, що цю тему не треба піднімати взагалі на саміті. Ніхто не хоче об'єднуватися з Російською Федерацією. І друга тема, на яку дуже сильно розраховував Путін, це був один із способів обійти всі санкції, які на нього накладені, це створення альтернативної міжнародної платіжної системи в рамках БРІКС, для того, щоб можна було обмінюватися товарами, не зважаючи на систему SWIFT і на підконтрольну, допустимо, країнам Заходу. Те ж саме з дипломатичних кол ми дізнаємося, що Путіна попередили, що цю тему теж не слід піднімати. А тоді виникає питання, навіщо цей саміт? Просто зібратися, попити чаю, пожати, жму руку, обнімаю, як колись казали, так? Да? І все, більше такої конкретики там на цьому саміті, я думаю, що навряд чи буде.
Єдине, що це легалізує, такий саміт легалізує Путіна. Знову ж таки, він повертається на міжнародний, на олімп міжнародної геополітики. Він демонструє, що він рукопотискаємий. Він демонструє, що він політик світового рівня. Оце, ну, я рахую, що це саме погане, що могло статися на полях цього саміту. Хоча не будемо забігати наперед, ще саміт триває, ще два дні того саміту, так що будемо подивимося, до чого вони там домовляться. Олегу Володимировичу, от ви на початку нашої розмови сказали про те, що Україна так знаходиться в складному становищі. На жаль, ворог має просування так і на сході, так і ось це навіть зупинка, так, нанесення ударів по енергетичній інфраструктурі, врешті-решт не призведе ні до чого. Скажіть, будь ласка, Андрій Єрмак пише у колонці для так фінської газети про те, що Україна готова до обговорення всіх можливих варіантів завершення війни, якщо вони підтримуватимуть територіальну цілісність України, непорушність її кордонів та повний суверенітет. А які тоді, врешті-решт, ну, тобто, що нам спадає тоді на думку? Ну, тобто, ми хочемо зберегти територіальну цілісність, але при цьому хочемо домовлятися. А як тоді домовлятися? Ну, тобто, Путін же на це не піде. Знов ж таки, це демонстрація слабкості. Ми завжди з вами казали, що ой, Путіну потрібна перемир'я, Путіну потрібна пауза, Путіну потрібні перемовини. А насправді виглядає так, що Путін каже, що все, в нього все йде по плану, ніяких перемовин, крім на умовах Російської Федерації з виведенням українських військ з тих територій, які вони рахують себе власними вже і внесли їх в Конституцію. А ми постійно на всіх майданчиках, на усіх засобах масової інформації, західних особливо, ми просимо перемоги. Готові обговорювати. І тут дисонанс виникає, тому що, ну, дійсно не можна ставити в основу перемовного процесу збереження територіальної цілісності України, і при цьому бути готовими обговорювати будь-які варіанти припинення вогню. Ну, це дві несумісні речі. Ми або ми ведемо розмову про цілісність нашої країни, і тоді в рамках цієї задачі ми вже організовуємо перемовний процес. Або ми, ну, як Путін каже, в Стамбулі ж до всього домовились, да, там Крим на 15 років під юрисдикцію Росії, там фіксація території по лінії фронту, ну, тоді була така, наскільки я пам'ятаю, домовленість. От, ну, при цьому, ні, там не по лінії фронту, там Луганська, Донецька область була, перехід, а решта по лінії фронту. От, так що тут треба просто визначитися, бо ми, одна у нас ліва рука не знає, що робить права. Чотири області Путін вніс у Конституцію. Бачимо складну ситуацію на сході. Там Донецька, Луганська область, мається на увазі, а Запорізька область. Там також були повідомлення про те, що ворог там наразі концентрує сили, збирається до штурмових дій, мається на увазі. А що далі? Тобто, якщо все вдасться, у нього на Донбасі він піде далі, на Запоріжжя, далі вже як Дніпро під ризиком. Ну, ми це теж з вами проговорювали. Фактично, план дії Російської Федерації, він, ну, повністю прорисовується на карті бойових дій. Дивіться, зараз первинне завдання, політична мета війни, на першому плані стоїть, це захоплення Донецької і Луганської областей. Друга мета буде захоплення Запорізької і Херсонської області теж в адміністративних кордонах, тому що вони постійно підкреслюють цю тезу. От. Ну, а далі будуть, якщо вони досягнуть цієї цілі, то відповідно їх позиція буде дуже сильна, і вони будуть диктувати вже інші політичні вимоги: нейтралітет України, ніякого НАТО, обмеження в кількості озброєння. Чому? Тому що кінцева мета цієї війни – це повне поглинання України. І вона не знімається з порядку денного. Це буде просто відкладена війна. Це буде повторення 2015 року, мінус 2. Що ми отримали з вами? Ми отримали
7-річну перерву. З лютого 15-го року активна фаза бойових дій закінчилася оточенням наших і розгромом наших військ в Дебальцевському котлі. От. І лютий 22-го року, до речі, майже рівно 7 років, початок масованого вторгнення російських військ. Тут, я думаю, що ситуація буде набагато швидше розвиватися. На третій етап війни, якщо ми погодимося або змушені будемо погоджуватися на будь-які компроміси в територіальному сенсі, то тут третій етап війни по захопленню України буде набагато швидше, ні 7 років вже буде чекати Путін, а розігнавши економіку, переставши фактично на військові рейки, я думаю, що він за 3 роки, як мінімум, укомплектує і відновить армію. Тим більше, що мотивація дуже величезна, мотивація фінансова і соціальна сьогодні присутня в Російській Федерації. Ну і виробництво, бачите, санкції, все ж таки, вони хоч і діють, але Росія намагається їх постійно обходити. Але, Володимирович, але ж Україна залежна також від своїх партнерів. Ну, тобто, якщо не буде реакції, знову ж таки, на план перемоги Володимира Зеленського, тоді до чого нас партнери підводять? Тут теж це, на мій погляд, це зрозуміло. Партнери підводять нас, не партнери, скажімо так. Гегемоном всіх рішень є Сполучені Штати Америки. Вони намагаються керувати всім процесом. І на сьогоднішній день складається враження, що Сполученим Штатам Америки потрібна максимально послаблена Російська Федерація в військовому плані, слухняна така, яка не складає велику загрозу для країн Заходу. Ну, так що я думаю, що саме така мета. І тому Сполучені Штати таким чином надають озброєння. До речі, от те, що ми повністю залежні від наших партнерів в плані військово-технічного забезпечення, то вони обсягами і термінами постачань озброєнь і боєприпасів, вони фактично регулюють хід бойових дій. Ми за це платимо життями наших військовослужбовців, ми за це платимо втратою території нашої країни. Але на сьогоднішній день у нас, на жаль, у нас ситуація складається приблизно в тій фразі «сражайся або умрі». Жорів каже про те, що треба бути тверезими, і про те, що Україна наразі не зможе найближчим часом повернути окуповані території. Це можна зробити після того, як військові тільки стабілізують ситуацію та зможуть твердо стояти на тих позиціях, які утримують сьогодні. Ну, тобто, очевидно, я розумію, якщо зробити висновок із думки Жоріна про те, що вихід на кордони 91-го року наразі це нереально. І скажіть, будь ласка, тобто, чи стоїть тоді головне завдання, втримати те, що ми маємо наразі, аби ворог ще не пішов далі? Так, втримати головна в умовах сьогодення, давайте так, в умовах сьогодення головне завдання максимально постаратися втримати ту територію, яка є на сьогоднішній день, і максимально нанести ураження російській армії в плані там і особового складу, техніки і озброєння. Но скажу так, що досягнення чи вихід на кордон 91-го року — це цілком рішаємо завдання. І воно можливо в будь-який момент. Питання в наданні техніки озброєння для наших військ. Особовий склад при умові зміни мотивації, при її удосконаленні, я думаю, що проблем з особовим складом в нас не буде. А тим більше, що люди, коли побачать, що, допустимо, Захід дає нам сучасні види озброєння, по тим же самим танкам, допустимо, Абрамс в версії А2 з збідненого урану, з броньою збідненого урану, Леопарди другі в версії А6, А7, надсучасніші, авіацію, якщо нам дадуть, ракети, якщо нам дадуть, то тоді питання виходу на кордони 91-го року — це буде питання часу.
Причому не в довгостроковій перспективі, а найближчій перспективі. Я би так сказав. Ось що не вистачає. Бачите, знов таки ми повертаємося з вами до ситуації, така, хто керує цією війною. На жаль, не ми, а наші партнери. А чи Курськ, він може стати для нас, ну козирем, скажімо так, Олеже Володимировичу? Він сьогодні козир. Ми трошки, я рахую, помилилися спочатку в тому, що ми почали завіряти наших партнерів і весь світ, що ми цю територію не будемо анексовувати, що ми її повернемо. Це була помилка, яка трохи, ну я думаю, що змягчила реакцію Путіна. І він не так жваво реагував на обстановку в самій Курській області. Зараз ледь-ледь там Генеральний штаб Російської Федерації починає знімати потрохи війська, а от зараз шукати війська, які можна буде зняти з Східного фронту, для того, щоб врегулювати ситуацію в Курській області. Но з точки зору політичної, Курська область, вона знімає питання мир в обмін на території. Розумієте? Тепер Росія не може висувати, поки ми присутні в Курській області, Росія не може користуватися оцим постулатом, що давайте ви нам віддаєте територію, ми перестаємо стріляти. Ні. Треба сьогодні вести перемовину території в обмін на території. Це от навіть в цьому сенсі Курська операція вже доволі, точніше не то, що доволі, а фактично виправдовує своє існування і своє проведення. От. Плюс, я думаю, що ті 50 тисяч там неповних, які сьогодні назбирав Генеральний штаб Російської Федерації в Курській області, і якби їх назбирали на Східному фронті, то нам було б набагато важче. То сьогодні ми могли вже там вести розмови, можливо, як ми, до речі, і готувалися до найгіршого сценарію в вересні місяці, що ось ми будемо обговорювати вуличні бої в Покровську, в Мирнограді там і так далі. І щоб далі не пішли російські війська. То сьогодні ми відтягнули цю частину, відтягнули на Курську область. До речі, з точки зору військової, сьогодні можна зробити висновок, що друга спроба контратакуючих дій з боку російських військ в Курській області, вона провалилася. Оця ідея зібрати найбільш боєздатні частини з фронту і з наскоку, нахрапом вдарити і зрізати хоча б половину цієї території, там північну її частину, вона провалилася, з тріском провалилася. Дві бригади морської піхоти, три повітряно-десантних полки, вони не впоралися з цією задачею. А сьогодні треба, і до речі, от чому дедлайн перенесли на звільнення Курської області з 15 жовтня, до речі, вже тиждень минув, як російські війська повинні були на власному кордоні підняти свій флаг триколорний. От. А його немає там. От. Тому вони і дедлайн змістили, тому що все ж таки зрозуміли, як ми і казали на початку, що угруповання військ для вирішення цієї завдання повинно бути 100 тисяч і більше, як мінімум 100 тисяч, а ліпше 150 для витіснення наших військ Курської області. І відповідно для того, щоб це зібрати і провести цю операцію, дедлайни ставлять 1 лютого, ну я от вчора навіть бачив, вже 25 лютого ставлять дедлайн звільнення Курської області від українських військ. Ну, подивимось, як в них третій етап вийде контрнаступальної операції в Курській операційній зоні. Так, звичайно. Олег Володимирович, традиційно три бліц-запитання для вас підготували. Скажіть, будь ласка, 5 листопада – це відправна точка для російсько-української війни? Не 5 листопада, ранок 6 листопада. Так, тому що дільниці, хоча у них електронна система, і в принципі так, після закриття дільниць ми до півночі ми будемо вже знати попередні результати. Думаю, що так. Думаю, що це ключовий момент, куди буде рухатися Сполучені Штати. Зараз вони стоять на розвілці
перед каменем, на якому там, ну, як в сказці пишуть, да, напис: направо підеш, таке знайдеш, наліво підеш, таке знайдеш. Так що дійсно, да, 5 листопада для нас ключова дата. Харріс – це крапельниця для України, а Трамп – це казино? Ні, я би так сказав, Трамп для нас – це гільйотина. Чому? Тому що Трамп буде ставити жорсткі умови, жорсткі ультиматуми. Він буде, а він бізнесмен, він не політик, він не буде там сюсю, мусю, давайте перемовини, розговори. Бачите, як він сказав? Я поставлю ультиматум обидвим. Ну, я так розумію, судячи по відносинням з Путіним, як він сказав, що я твій друг, я не хочу бомбити Москву, але якщо ти мені доведеться. Ну, оця розмова, яку там оприлюднили між Трампом, начебто, яка відбулася між Трампом і Путіним. От. А з нами він же взагалі не буде розмовляти. Він просто скаже: припиняємо всі постачання і все на цьому. Або ви сідаєте за стіл перемовин, а у нас тоді буде, ви ж розумієте, яка буде? Ми тоді будемо голі босі, і у нас наша перемовна позиція буде абсолютно ніяка. Десь на рівні нуля. От. Так що для нас це гільйотина. Розпад РФ можливий тільки якщо США цьому сприятимуть? Ні. Розпад РФ може відбутися і незважаючи на всі зусилля США зберегти Росію в тих кордонах, яких вона є на сьогоднішній день. До речі, чим довше затягується війна, тим більше незворотніх процесів починається в Російській Федерації стосовно розпаду Росії. Можливо, не повного розпаду, але тим не менше розкол самої Російської Федерації йде повним ходом. Хочуть цього Сполучені Штати чи не хочуть. Олег Володимирович, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, і, звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді і за те, що ви знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це важливо для нас. Будь ласка. Так, і давайте подякуємо нашим глядачам, вони в нас найкращі. Друзі, я закликаю вас, будь ласка, бути активними, підписуйтесь на нашу платформу, підпишіться, будь ласка, на авторський YouTube-канал нашого шановного гостя, там щоденна аналітика, а також цікаві гості. Ще раз дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Дякую. До побачення.